Основна робота, яка проводиться з військовослужбовцями, здійснюється якраз перед виконанням службово-бойових завдань. Він пізнає, які внутрішні ресурси в нього є, і як вже ці успішні програми він може реалізовувати в сьогоденні, не знецінюючи себе. Єдине, що ви можете, це поважати її кордони і давати свою турботу. За цей час, який в нас є, треба навчитись самому собі допомагати. Олю, розкажіть, будь ласка, ви психологом Національної гвардії України працюєте ще починаючи з 2014-го, чи от зараз приєдналися від початку повномасштабної війни? Свій шлях в лавах Національної гвардії України я ще почала в 2016 році, а вже з 2017 року виконувала обов'язки начальника служби психологічного забезпечення з одних із військових частин Національної гвардії України. Наскільки для вас змінилася ваша робота з хлопцями, з військовослужбовцями, з дівчатами порівняно до початку повномасштабної війни Росії проти України і вже зараз? Ну, на сьогодні я не можу сказати, що вона змінилася настільки, тому що вже військові дії на території України тривають, як ви правильно зазначили, з самого початку, ще з 2014 року. Тому все одно ми дуже багато зусиль якраз прикладали для підготовки особового складу щодо виконання службово-бойових завдань в екстремальних умовах. Ви зараз працюєте і на передовій виїжджаєте на позиції до хлопців? Основна робота проходить у пунктах постійної дислокації, там, де більш сприятливі умови для надання заходів з бойового відновлення або психологічної реабілітації. Але для здійснення заходів з оцінки психологічної готовності особового складу, моніторингу психоемоційних станів, які можуть виникати в екстремальних умовах, психологи виїжджають, працюють з військовослужбовцями для того, щоб вони відчували нашу підтримку. На сьогодні можемо говорити, що робота психолога – це робота нон-стоп, оскільки дійсно перебувають всі в стресі. На нас дивляться, на нас рівняються. І тому, да, дійсно, ти трішки більше вже зусиль покладаєш. Але що саме цікаве, ми завжди професійно вдосконалюємося. Для того, щоб бути ефективними в своїй роботі, ми повинні саме також піклуватися про своє психологічне здоров'я, щоб мати змогу надавати кваліфіковану психологічну допомогу, консультування або заходи з психологічної корекції, які можуть виникати у військовослужбовців після виконання завдань. Також на сьогоднішній день багато часу приділяється для роботи з сім'ями військовослужбовців, так як члени родин, вони також потребують надання психологічної допомоги, стабілізації їхніх негативних станів. Багато родин, вони виїжджали з окупованих територій і також піддавалися впливу стрес-факторів. І тому, ну, вибачайте, військовослужбовцю потрібно виконувати якісно свої завдання. І для того, щоб він не відволікався на рішення якихось сімейно-побутових умов, да, ми також цьому сприяємо, щоб більш, ну, взагалі була здорова обстановка як і на роботі, так і у нього в родині. З урахуванням того, що ви зазначаєте, працюєте дійсно з військовослужбовцями, з їхніми родинами, і ті, які знаходилися в тимчасовій окупації, виїжджали. А чи входить до вашої роботи, і чи вже був у вас, можливо, такий досвід роботи з військовослужбовцями, яких звільняють з полону? Та, такий досвід в нас є, але на сьогоднішній день це робота дуже важлива, і вона все-таки зберігає конфіденційність. На сьогодні наскільки важко працювати з військовослужбовцями і, скажімо так, чи діляться вони своїми емоціями, своїми переживаннями? Військовослужбовці наших підрозділів, вони охоче йдуть на контакт, але все це відбувається за згодою обох сторін. Але охоче приїжджаючи під час здійснення заходів психологічного забезпечення на об'єкті, вони йдуть на контакт, розмовляють, діляться своїми подіями, які в них відбуваються в особистому їхньому житті або по службі, запитують, чи треба там змінювати рід діяльності, виїжджати на навчання або приступати до виконання завдань щодо керування підрозділів. Тобто такі також питання ми з ними обговорюємо. Основна робота, яка проводиться з військовослужбовцями, здійснюється якраз перед виконанням службово-бойових завдань. Коли проводиться якісний професійно-психологічний відбір військовослужбовців, які будуть залучатися до виконання службово-бойових завдань в районі ведення активних бойових дій,
також додаткові заходи з професійно-психологічної підготовки, напрацювання навичок злагодження та командостворення щодо якісного виконання завдань, які будуть покладені на підрозділ. Власне, ви також проводите і різноманітні тренінги, так, для військовослужбовців. Що складаються ці тренінги і для чого вони? Завдяки таким ось психологічним заняттям можна встановити контакт з військовослужбовцями, більше вони розкриваються під час малювання або виконання якихось вправ з метафоричними асоціативними картами. Ви бачили таку невеличку варіативність, да, яка була представлена. І вже через такі арт-терапевтичні практики можна вже виходити на якусь потребу людини, яка потребує вже уваги. І ми напрацьовуємо навички якраз опанування більш сприятливих стратегій поведінки в нього. Він пізнає, які внутрішні ресурси в нього є, і як вже ці успішні програми він може реалізовувати в сьогоденні, не знецінюючи себе, а, знаєте, більш вже уважніше бути до себе. А як цивільним поводити себе, скажімо так, правильно з військовослужбовцями? Можливо, які недоречні запитання їм не ставити? Коли людина не готова йти на комунікацію, то не треба себе нав'язувати. Єдине, що ви можете, це поважати її кордони. Ілі запитати, да, чим я можу тобі допомогти. І дати місце людині про це подумати, дійсно, чи потрібна йому допомога і яка. Олю, на вашу думку, психологічне забезпечення, психологічний супровід має бути постійний як для військовослужбовців, так і для цивільних і після перемоги? Так, в нашій країні ще дуже багато предстоїть відбудовувати. І також кожен з нас був в рівних умовах в цій небезпеці. Тому ще за цей час, який в нас є, треба навчитись самому собі допомагати, підвищувати своє психологічне здоров'я, працювати з тим проблемами або завданнями, які у вас є, для того, щоб ви могли в подальшому якось добре адаптуватися вже до мирного життя. Олю, я вам дуже дякую за розмову. Віримо в Збройні Сили України, віримо в Нацгвардію і будемо сподіватися, що кожен буде турбуватися про свій психологічний стан. Дякую вам.